Обычно мне выпадает эта честь давать отмашку, а потом быть зрителем, таким же, вот, да, скорее вам должно быть. Ребят, если кто-то не знает, меня зовут Наталья, я основатель руководитель этой школы, Наталья Семенкупова. Сегодня у нас очень интересная встреча, она будет посвящена, знаете, практической передаче опыта. Я считаю, это очень крутые проекты, когда есть возможность получить этот опыт из первых рук. По эту сторону сейчас перед вами сидят это эксперты, это профессионалы, это молодцы, да, это ребята, там, мастера своего дела. Я думаю, что будет очень интересно услышать, через что, какие лекарства пришлось пройти ради вот этой вот красоты. Да. У вас есть возможность взять, повыскать, поддержать, вот так, задать вопросы всем коллегам, поспрашивать, да, что же было вот на этом этапе, что было на этом этапе. Воспользуйтесь этой возможностью, вот задайте именно те вопросы, которые будут у вас. Хорошо? То есть не сидите, не молчите, у нас всегда диалоговая форма, поэтому не стесняйтесь и участвуйте в этом процессе. Хорошо? Прошу вас вечер. Ну, Микола Ковальчук, начинаем с него. Ну, я не знаю, без Миколы, ну, точно это, этой вещи не получилось. Как Микола, начинаем с него. Добрый вечер всем. По звуку зрозуміло, що немає, так? Я насправді тут просто перше виступаю просто тому, що я сиджу за компом. Насправді починається робота над книгою із роботи із юристами, так? Тобто це спершу дуже-дуже довго тривала робота над придбанням прав, над погодженням усіх умов контракту. І, на жаль, Костянтина Жемятина, нашого директора і незмінного лідера, сьогодні з нами немає тут, так, але він обіцяв дивитися трансляцію, тому подумки він з нами. Тоді представляю так раз також Олексій Кіномолодий, та, наш колега і теж незмінний маркетолог, людина в низькі умінь, та, який сьогодні також веде ще стрім і презентацію, тобто, власне, аж настільки майстерна людина. І також до розмови безпосередньо сьогодні долучиться Оксана Паксі, це випускова редакторка видавництва «Артхас», яка, власне, вела цей проєкт, яка керувала цим проєктом, тому що, ну, тут важливо розуміти, що є літературний редактор, так, це спеціаліст досить вузького профілю, та це людина, яка перевіряє, умовно кажучи, тексти. Є редактор випусковий, так, це можна порівнювати як дизайнер і арт-директор, так, тобто Оксана – це випускова редакторка цієї книги, низки багатьох інших книжок, зокрема Workflow, який теж тут в нас сьогодні представлений, і з ним буде ціла акція пов'язана. І також з нами сьогодні Олександр. Олександр представляє вже наступний етап роботи. Це Олександр Логвинчук. Це друк, це виробництво, це, власне, вже технічний аспект. Тобто ми тут все робимося на комп'ютерах, так? А Олександр і його колеги – це ті люди, які безпосередньо дають жару, роблять це все в папері, працюють із металевими формами, працюють з друкарськими машинами, фарбами, працюють із пресами, працюють з ножами. Ну, тобто це величезне виробництво, безліч людей. І чудово, що Олександр теж сьогодні з нами, тому що дуже часто ми, дизайнери, верстальники, скаржимося, о, там про нас ніде не згадують, про нас ніхто не говорить, говорить про перекладачів і ілюстраторів, так? Але ще частіше, і як на мене це абсолютно несправедливо, залишають поза увагою, говорячи про проєкти, людей, які безпосередньо їх втілюють. Так? Тому що це, мабуть, найскладніша, найтриваліша, найвідповідальніша частина роботи. Тобто, на щастя, всі, хто сьогодні з нами, зможуть приєднатися, розповісти про свою частину проєкту. Я також буду показувати трошки більше слайдів, саме які стосуються дизайну, я підготував невеличку презентацію. І відповідаючи також на ваші питання, я зразу скажу, що в мене є там низка макетів, і оригінальний макет краси, і мій макет, так, ми там якісь речі порівняємо, подивимося. І от, якщо ваші питання будуть стосуватися якихось деталей, ми, звичайно, проговоримо. Наприклад, одне з найпоширеніших питань – це яким чином зробили так, що на обрізі книжки читаються слова, так? Як це зроблено з точки зору дизайну верстки. Я буду готовий про це розповісти, тому, ну, якщо будуть ще якісь питання, ви також зголошуйтесь.
Далі я пропоную, я пригадую, що Наталя згадувала про конкурс і про книгу. Я думаю, що можна, щоб не тримати інтригу, щоб ви вже потім більше уваги приділяли розповіді, а можна почати із приємного, з нагород. А потім ми вже будемо говорити по етапах роботи. Я думаю, що потім розповість про свою частину роботи Оксана, потім розповім про свою частину роботи я, і також запросимо до зв'язку онлайн Дмитра Ростворцева. Я там трошки ближче до справи скажу, яка була його важлива роль в цьому проєкті. І потім Олександр розкаже вже і покаже низку вже матеріальних складових цього проєкту, цієї краси. Отже, ще раз слово тобі, Наталю. Всім дякую за те, що ви тут. Ми зараз продовжимо. Спасибо. Я хотела бы спросить, а есть среди нас героиня, которая сегодня стала, ну или станет прямо сейчас, обладательницей этой книжки? Да? Ура! Давайте поздравим. Чудесная книга, ну как, собственно говоря, все книги, которые я видела, изданные нашими партнерами, издательством «Артхаз». Заодно хочу поблагодарить в лице, да, так, усеченной, неполной команды этого издательства, потому что в прошлом году вышла моя книга, и мне очень сильно повезло работать как раз именно с этой командой. Ребята, большое спасибо, и хочу сказать всем, да, если вы зреете, если у вас есть какая-то тема, вы хотите, да, издать свою книгу, делайте это с Артхасом. Знаете, я сейчас на правах рекламы так говорю, но на самом деле оно того стоит, потому что ничего такого классного я больше вокруг себя настолько не вижу, да, поэтому, а по поводу этой книги, я думаю, что вы уже успели сходить на сайт этого издательства, если не успеете, то, пожалуйста, сходите, обязательно посмотрите. Это практически посыльный, да, то есть это, который помогает, реально генерировать идеи, отбирать лучшие идеи, справляться там, не знаю, с каким-то ступором в процессе своей работы. Ну, то есть все то, что нам с вами в дизайнерской практике с нами случается, да, и это вот прям польза практическая, что мы можем с этим сделать, чтобы все-таки наш проект обрел будущее, да, и был реализован. Вот, так что, я поздравляю вас. Чудесно, чудесно. Владеете класною книгою. Спасибо. Дуже дякую. До речі, серед вас там є людина, яка верстала workflow. Так? Тобто серед нас також є верстальниця, наша колега Люба Краснюк. Люба, привіт. Тобто, як бачите, більшість аудиторії – це люди, які працюють з цими книжками. Отже, тепер давайте, мабуть, ближче до краси. Я думаю, що почнемо з тебе, Оксана, так, якщо ти не проти розповісти про процес перекладу, а про труднощі, крім тих, що я потім тобі додавав в процесі роботи, так? І от, власне, можливо, кілька слів загалом про логіку того, як це відбувається. Дякую, вітаю всіх, дякую, Наталі, за можливість. Прекрасна школа, я ще була в попередньому приміщенні. Зараз надзвичайно виглядає. Насправді, я думаю, що студентам вашим тут дуже приємно працювати, комфортно. І я дуже рада говорити сьогодні про ці книжки. Хоча, насправді, якщо говорити про красу, то, мабуть, робота над текстом – це була така от, порівняно із подальшою роботою, із дизайном, версткою цієї книжки і з друком, то це була така дуже незначна частина. Тобто, насправді, це ті, хто читав, я не знаю, чи хтось вже встиг ознайомитися, хто що буде читати, ви побачите, наскільки це легкий такий виклад, наскільки це, наскільки впадає в око, що люди справді прекрасно орієнтуються в своїй галузі, така блискуча, широка обізнаність, і вони дуже легко переходять між різними епохами, між різними жанрами. І от, власне, це те, що найбільше приваблює у цій книжці, що вони говорять про, вони намагаються побачити цей концепт краси і показати його настільки багатогранно і настільки цікаво, що це просто така маленька стисла енциклопедія виходить. І я думаю, що найбільша трудність для перекладача в роботі з цим текстом полягала в тому, що
Насправді доводилося часто дивитися інформацію, перевіряти, от коли йдеться про якусь пам'ятку, про якийсь витвір мистецтва, треба було дивитися, треба було перевіряти, чи є у нас якісь усталене написання, скажімо, цієї назви чи прізвище автора. І насправді виявлялося, що такого усталеного написання немає, там доводилося це все погоджувати. Ну, але насправді це такі майже технічні речі, і перекладачі, які працювали, це Оксана Журавльова і Галина Пехнік, вони вже не перший раз працюють з нашими книжками, вони вже досвідчені, вони знають, коли інформацію необхідно перевіряти і уточнювати, тому насправді я отримала дуже якісний текст, і потім вже на етап передавання, коректури нам просто доводилося якось от витримувати. Дуже хотілося насправді передати цей легкий стиль авторського викладу в оригіналі, хотілося його зберегти. І я сподіваюся, мені здається, що нам це вдалося, тому що я бачу, що український текст справді легко читається. Я думаю, що вам справді буде цікаво з ним працювати. Цікаво було справді, тут цікавий такий розділ є в цій книзі, де просто колекція того, що авторам цієї книжки подобається. І от теж особливо була робота із підписами, тому що нам треба було це все перевірити, нам треба було зрозуміти, чи ми це все правильно передали, чи ми точно це передали. Тобто справді вийшла така невеличка енциклопедія, авторська енциклопедія якогось авторського бачення. Я просто хочу побажати всім задоволення у читанні, у роботі з цією книжкою. Я впевнена, що людям, які працюють з дизайном, які працюють із мистецтвом, які працюють із, взагалі стикаються в своїй роботі із поняттям краси, це от не просто інформативно, а от якесь таке натхненна книжка. Якщо порівнювати з слово, це такий супутник, помічник у роботі. А це все-таки так, вона дуже інформативна, так, вона дуже, я думаю, багато чому допоможе чи підкаже якісь ідеї. Перепрошую, але основне її, мені здається, призначення, розуміння самих авторів, це справді показати, що красиво, і надихнути людей цією красою, цими красивими образами на власну якусь творчість, на власні якісь здобутки красиві. Дякую. Дуже дякую. Не згадала про найскладніший етап перекладу. Тобто в нас була проблема з цією ілюстрацією. Ага. Зрештою, ми вирішили, що це монограма Загмайстер і Волош в українському варіанті. Ми довго думали, як це краще перекласти. Поясню для тих, хто трошки не зрозумів жарт, та, можливо, трошки внутрішній нас. А в оригіналі це літера B від Beauty. Та? Тобто це ось така от літера B. І ми навіть надсилали запит на те, щоб отримати матеріал вихідний, так, для того, щоб перебудувати це на букву К. Ну, але, на жаль, матеріалів нам не надали. І ми думали, що зрештою вирішили, що це монограма Загмайстер і Волш. Краще видно, я так думаю, саме на укладинці, що тут читається літера Z і літера V, тому ми вирішили, що можна залишити її так. Тому переклад, по-моєму, дуже вдалий. Це гарно. Тепер давайте трошки поговоримо про етап дизайну, після того, як перекладачі закінчили свою частину роботи, як Оксана текст звела докупи, вирівняла по стилю і завершилася це етап звірення, більшості цих термінів, імен власних, назв географічних, тому що повторю те, що казала Оксана, тут справді масштаб дуже великий, тут і географічно, і історично вони піднімають такі дуже-дуже різні речі, дуже різні пласти, явища від архітектури там до найдрібніших предметів побуту. Тобто якраз в цьому архіві краси там просто фантастичні речі з усіх епох, там, з усіх часів, найрізноманітніше застосування, що по багатьох ви навіть не зрозумієте, навіщо ця штука, тобто що з цим робити. В кожному разі там навіть про це написано.
Але, власне, коли ми отримали матеріал, навіть трошки до того, як ми отримали переклад, ми отримали оригінальні файли, так? Тобто, власне, макет. Це все щастя важило трошки менше, як 50 гігабайтів, так? Тобто це була величезна пачка. Є поширена дивна думка, що можна взяти оригінальний макет і щось там кудись перезалити, як там кажуть, перезалити текст. Це страшенно смішно, тому що насправді це все завжди значно складніше. Переважно ми в Артхаз зіштовхуємося якраз з цією проблемою, і Люба не дасть збрехати, що оригінальні макети дуже часто зроблені на дуже невисокому рівні в плані технічному. Та? Тобто нам дуже часто доводиться відбудовувати макети заново просто для того, щоб це було швидше. Та? Тому що поремонтувати те, що ми отримали, часто дуже важко. От, власне, зараз моя частина презентації трошки про це. Я от хотів показати вам, от як в індизайні виглядало те, що ми відкрили. Тобто перші якісь речення відкрили та, і дивимося. Та, тобто, от, власне кажучи, це що таке краса, початок першої частини. Я на прикладі цього хотів показати, як трішки змінюється пропорція сторінок. Так? Тобто у нас там дуже трішечки змінилося формат. Чому так? Тому що в них система Dewey, у них ця книжка була розрахована в пайках. Пайка – це 12 пунктів, а пункт – це, в свою чергу, 1,72 дюйма. Тобто це американська система вимірювання, в принципі, британська, європейська. Коротше, зараз вона в нас не дуже поширена, і ми для того, щоб наче це для своїх потреб адаптувати, ми трошечки уточнили цей розмір. Формат, після обрізнання вже нашого видання, має розмір 170 на 240 мм. Та, тобто це вже у нас звичніший. Я навіть сподіваюся, що для Олександра з колегами це зручніший формат, ніж якісь там незрозумілі пункти. О, ну, Олександр про себе ще розповість. О, власне кажучи, ось What is Beauty, та, тобто це як трошечки ми почали її переробляти. От, перший сюрприз на нас із... Коли я кажу на нас, я не про себе, в нежині, не подумайте. Я про мене і про Дарію Мацову. Дарія Мацова – це наша з Любою теж колега, дизайнерка, верстальниця, яка зробила просто титанічну роботу із технічної підготовки, з технічної верстки цього видання. Тобто, по суті справи, наша із Дарією робота була, ну, я би сказав, рівноцінна, так, по кількості навантажень. Тобто, зараз поясню чому. В чому полягала моя робота? Перша моя робота полягала в аналізі макета, та от так виглядав оригінальний макет, але що цікаво, що він складався з двох частин. Ну, тобто оригінальних макетів було два. Тобто в них був ось цей варіант, що ви зараз бачите, це один і той самий розгорд, та він представлений у двох макетах. Чому вони так вирішили зробити? Я поясню, тому що вони працювали ще з додатковою фарбою, і на моє тверде переконання, вони не вміли звести це в одному макеті. Може, я помиляюся. Мабуть, я помиляюся. Напевно, вони щось знали. Але те, як ну, невправно вони працюють зі стилями, тут, це, повторюся, ви ж розумієте, що це не сам Зальмайстер, що робили цю книжку. Та? Тобто я зараз не зазіхаю на їхню божественність. От, я просто про те, що люди, які вже безпосередньо з цим працювали, мабуть, якось по-своєму з цим працювали. Та? Тобто ви бачите, наскільки в них тут слабка робота із леєрами. Та? У них там всього пару шаблонів, один леєр, і типу якось воно все в них зібрано. У мене є враження, що цей проєкт мав кілька ітерацій. Та? І, можливо, ми вже нам вже передали якийсь розібраний на дві складових ітераційну макет. Тобто, одне із завдань, яке мусила зробити Дарія, та? Це, власне, верстальниця, яка робила технічну верстку, це зібрати цю всю штуку в одному макеті вже нашому. Та? Тобто виловити з двох макетів, зібрати картинки, оці всі чорні блоки, та? І поскладати вже в мій макет, який я створив. І я, в свою чергу, проаналізувавши те, як у них побудований макет. Та? Ви бачите, тут рядову розмітку, дуже просту. Та? Це дуже смішно, я дуже часто бачу в західних дизайнерів ось такий дивний підхід, коли вони роблять багато-багато колонок, імітуючи модульну сітку. Та? Ну, тобто це в корені неправильно, але ну, я часто таке бачу. Не робіть так. Та? Тобто ось ці вертикальні рисочки, які ви зараз бачите, це ну, насправді колонки, їх має бути дві в цій книжці. Ну, тобто от, власне, ось так виглядав уже мій макет та? Після розрахунку. Ну, ми зараз там будуть порівняння, ви ще побачите, там де більше тексту. Дещо довелося змінювати. Змінювати довелося
кількість рядків, тобто наша книжка набрана трошки дрібніше. Це зумовлено, зокрема, і роботою зі шрифтами, трошки згодом я до цього повернусь. Ми вже в описі заходу чесно попередили, що жоден зі шрифтів, використаних у цьому проєкті в оригіналі, не підтримував кирилицю. Та це шрифти Rendo, шрифти Lion і Lion Text. Та? А там також був якийсь прекрасний, я не запам'ятав його назви з німецьким, із Grebenbach чи якось так, і він теж не підтримував кирилиці. Тобто, очевидно, що для того, щоб будувати макет, потрібно було підібрати робочу конячку, тобто це текстовий шрифт, який міг умістити весь цей обсяг тексту та на відповідних сторінках, бо важливо було, за умовами ми мусили зберегти основні сторінки. І в ролі оцього чинного шрифту виступила чудова шотландська антиква, це лондонська студія Dalton Mac зробила нещодавно, якраз я люблю жартувати, що саме під цей проєкт вони зробили чудову антику, яка називається Брісей. Брісей – це назва одного з островів Шотландії. От, і, власне, Брісей стала такою рятівницею цього проєкту. Саме антикою Брісей набрано основний текст цієї книжки. Відповідно, розрахувавши цю всю схему та перебудувавши, наскільки перебудувавши, ви побачите, ну, якщо порівнювати, ви побачите, що змінюється кількість рядків. В оригіналі було 45 рядків на сторінці, в колонці, у мене 51. Так? Це зумовлено, по-перше, тим, що українського тексту зазвичай трошки більше, а по-друге, тим, що вони використовують шрифт Lion Text, і він вузький, так? Тобто він досить убористий. На жаль, у нас хорошої кирилиці, яка естетично мені заходила під цей проєкт і була б такою вузькою, не знайшлось. Так? Відповідно, Брісей трошки ширша, трошки повітряніша, і відповідно мені довелося перебудувати кількість рядків. Але я думаю, що все на краще, так? Тобто ви вже тоді можете порівнювати. Зараз, власне, я покажу, як виглядає. Ну, це теж в їхньому розібраному вигляді. Але текст ви можете побачити. Зараз бачите його на гайдлайнах, їхній і мій варіант. Так? Ну, тобто трошки бачите, змінюється густина рядків. Ну, 6 рядків додав, не дивно. От. І, власне, уже без гайдлайнів, так, давайте порівняємо теж. Ось їхній розгорд і мій розгорд. Власне кажучи, це був вже акт мого перекладу та перекладу і такої інтерпретації їхньої модульної схеми, їхнього підходу до вибудовування полів, та, і вже, власне, як я розраховував цей макет. Далі там було ще багато цікавого пов'язаного зі шрифтами. Ми довго вагалися, обирали, що могло виступати в ролі акцидентних шрифтів. Наприклад, ось цей красивий шрифт Rendo, він такий дуже вузький, контрастний, він використовується в заголовках, в різних там написах біля картинок. Та? Ось цей що, The Eye of the Beholder. Та? І ми довгий час вагалися, я потім ще один цікавий варіант покажу, ми там перебирали і Казимира, і ще там низку антиків. Та? А зрештою ми зупинилися на чудовій роботі Олександри Королькової. Це шрифт, який ліцензувала студія Фонфон, Каріна. Це шрифт Каріна Саші Королькової, і він, власне, теж красивий. Ми вагалися між ним і ще одним шрифтом, зараз ми до нього доберемося. От. Разом з тим, ну, якісь речі не вдалося повторити. Наш наступний персонаж Діма Ростворцев дуже мене підбивав використати курсив для ось цього Rendo. Замість цього курсиву використати курсив совєтської гарнітури літературної. Там в них, в принципі, справді близьке коріння, але ось цей шрифт, що в оригіналі, він такий дуже свіжий та дуже сучасний, з низкою приємних нюансів. А літературна я, проста, як цеглина, і досить потворна. Ну, Діма казав, та це нічого, та нормально. Ну, зрештою, я полагався і вирішив, що Каріна навіть без курсиву, вона не має курсиву, принаймні поки що, все одно красиво. Та? І я, перебравши всі можливі шрифти, які є в кирилиці, та? І платні, і ті, що доступні через Adobe Fonts, зрештою зупинився на Каріні. Та? Тобто я все-таки змінив трошки якісь речі, а я сподіваюся, що ви не засуджуватимете мій вибір. Та?
я хотів, щоб воно все-таки було теж цілісно в собі. Разом із між собою вже Каріна і Брісей, це дуже хороша пара, це дві контрастні статичні артикли, які дуже добре разом працюють. В Каріни, крім того, є ще купа там приємних ніштичків, та, коли ви подивитеся на цей задній бік нашого футляра, та, то ви побачите, що там в неї є такі приємні завитки, такі приємні елементи, якісь, та, які трошки ще цю антику пожвавлюють, роблять більше привабливіше. От, і, власне кажучи, там ще буде момент, який обіцяв розповісти про обріз, але я думаю, що зараз нам краще поспілкуватися із Дмитром Растворцевим. Та? Чому я згадую про нього? Тому що от ви бачили вже, як виглядає зараз макет, та? Але був момент, коли макет цієї книжки міг виглядати отак. Ми з Дмитром дуже серйозно думали над його шрифтом, який називається «Круг». Він ще є, ну він ще не продається, він ще в розробці. Так, бачите? І, в принципі, ми от прямо серйозно думали про те, що йому, ну, що він може бути цікаво виглядати у цьому наборі. І я би навіть, мабуть, повівся, якби не Брісей. Та Брісей, ну, от дуже не, ну, дуже невідповідно з ним виглядала, так, дуже в них різна була естетика. І, зрештою, я довго-довго полагавшися, вирішив обрати простіший варіант. Ну, в кожному разі шанс краси вийти з круком був досить серйозним. А тим не менше, для Дмитра ми знайшли значно таке серйозніше, важливіше, відповідальніше застосування, ніж просто взяти один з його шрифтів. А ми попросили його створити кириличну версію, власне, для самого шрифту SV Beauty, який був, ну, яким набрано от усі ці наші початки розділів, так, заголовки, він створив шрифт, яким, власне, набрано і назву нашої презентації, так, він створив кирилицю для цієї, так, є така штука, зміни руку, я не шугану, так, зробимо. Ось цей шрифт, який в самому оригінальному виданні, та, був створений спеціально для цієї книжки, він так і називається, SV Beauty, тобто Zagmeister Walsh Beauty. Та. І от саме для нього, ось з оцими всіми красотами, з оцими дивовижними, неймовірними літерами прописними, та, Дмитро і зробив кириличну версію. Та. Тобто це, от, власне, по-моєму, в моїй практиці, мабуть, навіть в практиці Атрас, це єдиний перший поки що випадок, коли для книжки ми замовили кирилізацію шрифту. Так? Ну, тобто, це круто, як на мене. Отже, я тепер дуже хотів би зв'язатися із Дмитром Растворцевим. Давайте я зараз на так попередньо домовлюся, я задзвоню скайпом. Діма каже, я в апарату. Ну, тобто, давайте спробуємо. Наберемо Діму, що він нам розкаже про шрифт, який так і називається «Краса». Привіт, мій друже. Дядя, що розбудили? У апарата. Яка що, я тут розбудили? Так, тобі чути мене? Я чую, я вже бачу тебе. Добре, страшна і сумна. Добре. Отже, я довів розповідь до того, як ми з тобою зв'язалися, я кажу, Дімо, нам стопудов треба, знаєш таку книжку «Краса»? Діма каже, є у мене така книжка. Я кажу, нам треба кирилиця для цього шрифта, бо не можемо жити. І тоді до нас приєднався до нашої команди Дмитро, і я тепер прошу розказати нам про те, що, ну, на твою думку, було найцікавіше в цьому проєкті для тебе, можливо, найскладніше. Не згадуй про те, як я намагався там вадити тобі якісь форми літер, мені досі соромно, про це давай не будемо. Ти казав, що можеш показати нам екран, якщо потрібно, давай спробуємо.
Я ж взагалі, я бачу тільки тебе, я не бачу себе, я не бачу екран, я хрен не бачу. Що це? Що мені можна зробити? Тут у нас, пам'ятаєш, справа внизу є share screen, да? Тобто там сердечко внизу, ти бачиш? Але у нас нема, у мене нема мозку. О, я це бачу тебе, а? Я бачу себе, але... О, зараз я теж... А, це я не тут, я це бачу. Ну, ладно. Тоді я тебе закрию, вийду. Ну, навіть клей. Що тут клей? Так. Тому зараз ми спробуємо ще раз. Квіт він запам'ятав, розумієте? Зараз. Я думаю, що ми знаємо, хто такий Дім, все буде хорошо. Так. Ну все, я бачу себе і тебе. Ну це прекрасно. Боже, розказуй, ми теж тебе бачимо. Да, перепрошую, що я запитую. Я думаю, вот эту думаешь презентацию, то есть типа все серьезно. И в общем я думал и начал даже книжку читать. И потом заснул. Я ж перед цим думаю, что был красивый, помылся. А потом проснулся, я спал на своем боку, и у меня это тебе дуже пасує. Несимметрично. Я ж в начале книжки что рассказываю, что человек. Ему, ну, типа, чтобы красиво, это симметрично. Я думаю, блин, чуть-чуть несимметрично, но я думаю, что я вписываюсь в эти, в рамки 1,3, 1,5 фрактала. Ну, то есть, получается, что должно быть, как бы, все так, как надо, и легкое такое, ну, отклонение, типа, да, чтобы не сильно, если я буду совсем симметричным, то, типа, неинтересно. А если как-то добоялось. Да. Короче, а я думаю, смотрите, там в этом, в Инстаграме 11 жителей, что вообще, куда они идти, бухают, что я... Все ждут видео, Дима. Все ждут, пока нас смонтируют в фотошопе, причешут, сделают симметрично. А ты такие розовенькие, а? А тут на меня палить безбожно такая жесткая лампа, что ты уявляешься. Разбавлю. В общем, они 15 минут, правильно? Ну, давай, розказуй. Я довів усіх до того, що ти погодився робити для нас кирилицю. Вот, а я вже подумав, що це глас Божий. Зараз розкажу. Ну, можна я через розкажу із перспективи, і як пропущу через себе. Можна? Звичайно, тільки показуй лише обличчя і не нижче. Да, нормальне справу враження, але ну, типа, щоб до буквального цитування я не дійшов. Вот. Тому ніже обличчя я тут не дивлю. Да. Я ж поначалу на своїй кар'єрі. На своей карьере работу, что я брал работу, смотрю, я типа хоровую пульки на деньги. Вот. И я же интересовался новинками, выпустил журнал уже. Был такой журнал «Как», выходил такой журнал «Как» в 2005. Я думаю, звідкиля за загвоздка у меня сидит, з яких пор. Кажется, что да, что у меня був и есть такой журнал «Как». І в 2005 году вони випускали, кстати, якісь нове присвящене газетному дизайну, але там був і Загмайстер, і, кстати, да, Загмайстер, там де я знайду, що я скажу. В общем, і він же такий, либо в полутрусах, в полуштанах, да. У нього була книжка, де на срізі була оця штука сама сложна. І це ж ви вспомнили, що на корешке надпись. Да, я думав, отлична річ. І потім це мій приятель, помню, випускав
ну, друкував книжку і попросив мені її верстануть, і я ж теж пам'ятаю, думаю, треба це ж робити наслідок, як у загмастера. І тоді, да, це, ми випустили Владючий книжку, і там було тож, ну, типу, як зараз оця функція чоловіка, ну, як у нас в книжці. Да, ну і все, і якби, скажімо так, загмастери навіть восхищали, типу, смілостю, ну, тому що то розділиться, то этим, ножиком виріже тексти этим, на брюки. Смілостю і низько, як би, і високим порогом вольового шока, тому що йому, ну, я б не згодився, щоб мені вирізали тексти на цьому, на туловище, тому що, ну, блін, і він, звісно, можна дати нам вижити. Да. Ну, все, це була історія. І що, а потім я думаю, ну, а, все, і потім, ну, потім, що там, не то, що я так сильно за загмастером пишу, ну, бачу, то ми з Волошем, типу, вместе. Ну, книжка англійською в тебе ж була вже, правда? Да, да, англійську книжку купив, там, правда, по стіночці, так, ну, типу, я так, певно, через день не торопився, типу, думаю, ну, я й думаю, треба купити, а потім, так, чуть позже, і потім я вже їх купував цілком, я там кілька книжок купив, і, а вже, це була, там, ну, типу, посніжена сіння, ну, хай буде. От, а потом хопа, оказывается, що видають, і оказывается, видають в Україні, ще оказывается, і мене приглашають. Я думаю, ну, в принципі, якщо я фанатею от загмайстера 2005 года, то я согласен. Ну, как бы, на хто як не піде. Так ти ж розумієш, що я ні до кого іншого з цим би не пішов. Ну, тобто, я одразу такий, треба шрифт, ну, дімо, понятно. Ну, тобто, така специфіка шрифту, я знаю, що ти в нас без перебільшення найкращий. Тобто, коли йдеться про декоративні шрифти, та, я зараз абсолютно не перебільшую, Діма просто Бог. Тобто, Діма, ну, вибач, ти цього не слухай, бо зазнаєшся. Діма просто фантастичний. Ну, можу, я ж цього по-нормальному вправі. Теж вийшло особливо. Якщо, допустимо, брати розмір книжки, вона на 5 мм шире, ніж стандартна. То есть это, казалось бы, такая мелочь. Но такая мелочь привела к тому, что для нее специально флотовалась бумага. То есть это нестандартный размер, это нестандартные все допуски и припуски. И пришлось специально для нее вырезать специальный формат. Вот. Потом у нас возник вопрос, как говорил Микола, что там была пятая краска. То есть мы сначала не могли понять, зачем люди так усложнили. Вот. Но дело в том, что в Украине большинство печатных машин, они четырехкрасочные. То есть, соответственно, если печатать пятую краску, ее нужно печатать отдельно. Отдельно это получается, нужно два раза прогонять через машину печатные листы. Когда печатный лист проходит через машину, он испытывает на себе давление, влагу, и, соответственно, он деформируется. Соответственно, потом попасть пятой краской в нужное место уже очень сложно. Ну и мы решили, что пятая краска в этом случае, в принципе, мы можем без нее обойтись. То есть мы использовали обычный черный цвет, но за счет того, что черный цвет можно при печати, скажем так, давать ему большую плотность, он получается более насыщенный, и если сравнивать с понтоном, который, ну, понтон это пятая краска, скажем так, которую возможно было бы печатать, то, в принципе, отличия, ну, как бы, не видно. Вот. Еще есть такой нюанс вот в этой книжке, например, что здесь очень много мелких всяких элементов. То есть обычно дизайнеры любят черный цвет, чтобы он был черный, очень черный. Ну, его можно достичь за счет того, что нужно совместить четыре цвета. То есть получить черный композит. Черный композит хорошо смотрится, но мелкие элементы напечатать черным композитом – это очень большая проблема. Если брать, к примеру, такие, как здесь, книжки «Развороты», ну, с узорами, да, практически нереально. То есть напечатать из четырех красок этот узор на печатной машине – это невозможно. То есть если в дальнейшем вы будете где-то использовать такие вещи, то лучше делайте проще, получите это, да, то, что вы хотите. Вот. Ну, сложности. Сложности в книжке… Ну, были в том плане, что когда продавали права на книжку, то есть нужно было ее повторить полностью.
То есть было такое требование, которое выставили авторы. И не зная, как эту книжку делали, конечно, это все упирается в тот вопрос, правильно ли мы делаем, чтобы получить то, что мы хотели. Вот. Соответственно, мы брали образец и просто при печати все время прикладывали английский образец, чтобы получить то, что получилось в английском варианте. Вот. Потом серебрение. Серебрение – это такой элемент, который в Украине, в принципе, не делают. То есть было во Львове одна там типография, которая когда-то этим занималась, но как бы такой элемент мало используемый, и он нигде не применяется. То есть для того, чтобы сделать это серебрение, нам пришлось сделать специальное оборудование. То есть в течение месяца люди экспериментальным путем создавали, используя свою фантазию и то, что хотели получить, специальное оборудование, потом экспериментировали со всякими, чтобы вы понимали, просто взять фольгу, приклеить к торцу бумаги нельзя, она не ложится. То есть бумагу нужно весь торец шлифовать, его нужно вскрывать специальными растворителями, потом нужно под давлением ложить фольгу, потом нужно ее прижигать температурой, и плюс прижигание идет определенное количество секунд. То есть не больше и не меньше. То есть этот процесс занял практически 2 месяца экспериментов, чтобы получить вот такую, простую вещь – серебрение. Вот. Нюансы еще были, допустим, казалось бы, такая ерунда – буква «В». Буква «В», которая вот на лицевой части. То есть когда Микола сделал макет, он прислал 2 варианта. То есть вариант просто цмяком напечатанное и вариант, когда в черный цвет добавляется понтон. То есть у нас, так как сроки, чтобы вы понимали, книжка, когда к нам попала, 2 месяца она уже продавалась на сайте. То есть ее нужно было делать еще на позавчера. Вот, поэтому все нужно было делать быстро, и директор наш говорит, зачем нам там понтоны, понтоны это сложно, долго, быстро, чтобы сделать быстро, давайте напечатаем цмяком. Вот. Если тут видно, то есть цмяком это выглядит вот так. То есть казалось бы, что все, если у нас же 4 краски, должно быть черное, но оно черным не получалось. То есть в итоге, когда мы приложили образец, мы получили отличие. Вот. И, соответственно, все равно мы пришли к тому, что для того, чтобы получить нормальный черный цвет, использовался темно-синий понтон и черный. То есть такое сочетание, оно дает именно цвет такой, как ручка. То есть это такое, скажем так, близко к естественному цвету. Вот. Еще были нюансы, допустим, по коробке. Коробка, мы имели английский вариант. В итоге, для того, чтобы это было сделать быстро, мы сделали, полностью повторили английскую версию, и оказалось, что она у нас другая. То есть та коробка английская, если вы возьмете нашу книжку, она получается меньше. То есть все нюансы нельзя наперед предусмотреть. То есть есть процессы, скажем так, которые нужно проходить в книжке. Если вы, допустим, делаете книжку, да, то у вас получается вот такая вот, это вот черновой вариант, который еще не обрезан, ничего с ним не сделано. Вот. Не имея вот такого блока, вы никогда не сделаете корешок. У вас никогда не получится точная обложка. То есть когда обложка, как в данной книжке, она имеет ярко выраженный корешок, который должен попасть в блок. Обычно все стараются, чтобы побыстрее, давайте сразу блок-обложку, напечатали. Обложка обычно сложная, то есть ее нужно там дольше с ней возиться, там идут на ней всякие лаки, тиснения, такие элементы, там вот эти беговки, клапаны. Вот. Если сделать, допустим, обложку первой, и потом вы получите блок, вы никогда не угадаете точный корешок. То есть это уже проверено на практике, поэтому есть последовательность. Делаете блок, потом, имея блок, получаете обложку, а потом, если есть книжка,
делаете коробку. То есть мы как ни пытались этот процесс как-то сделать иначе, но практика показывает, что все нужно делать последовательно. Тогда можно получить качественный продукт. Ну, конструкция специфична, я не рекомендую никому ее повторять, потому что эта конструкция, она сделана для того, чтобы была хорошая раскрываемость. То есть книжка, если по-нормальному ее приклеить, получается, идет зажатие в корешке. То есть если вы в корешке не зажимаете, она у вас может треснуть, и, соответственно, будет видно там нитки, ну, то есть она как разваливается, растрескивается. Вот. Сам корешок, когда книжка уже в готовом виде, ну, условно говоря, в таком, да, здесь наносится клей. Этот клей, он, ну, он не такой, как бы, он не резиновый. Он все равно имеет свою жесткость. Если его хорошо разворачивать, то есть он трескается. Вот. В этой книжке, чтобы достичь этой раскрываемости, то есть они ушли от того, чтобы приклеивать корешок. То есть сам корешок, он к книжке не приклеенный. То есть она держится, блок держится с обложкой за счет того, что именно сам блок приклеивается скотчем к, ну, торцевым, скажем так, к торцам книги. Вот. Это нетипично, то есть так у нас не делают все книжки, и это все ручная работа. То есть чем такие вещи, скажем так, ну, сложные, потому что это все ручная работа. Чтобы вы понимали, вот это вот серебрение, это можно за день сделать, два человека в день могут сделать 20 книжек. То есть если это массовый тираж, вот этой книжки у нас, допустим, 1500, да, ее тираж. То есть вы понимаете, 1500 разделите на 20, сколько занимает процесс только серебрения. Соответственно, процесс там приклейки обложки – это тоже дополнительное время. Вот. Труда в ней вложено столько, что, не знаю, там продают по $30, ну, честно говоря, можно и больше. Когда вы столкнетесь с тем, сколько прикладывается труда для того, чтобы сделать вещь, которая, в принципе, ну, книжка как книжка, да, то, мне кажется, любые деньги кажутся совсем недорого. Вот. Ну, не знаю, какие нюансы, спрашиваете. То есть, в принципе, по печати тут такого ничего особо сложного нет. Единственное, вот это что черные плашки, что, ну, как бы, считается, что черное это как бы по-богатому, да, чтобы оно так было, выглядело вот солидно. Вот, и в них есть такой нюанс. Когда печатается, допустим, у вас есть черная страница и рядом страница белая. Эти две страницы, то есть одна без краски, вторая с краской. Соответственно, если их так они выглядят хорошо, если их сложить рядом, идет сюда перебитие. То есть есть такое понятие отмарывания. Соответственно, при печати, когда печатается печатная машина, идет лист. Если эта страница находится здесь, а с обратной стороны листа прикладывается белая страница на листе, лист ложится на лист, эта черная страница может перебиваться на белую страницу. То есть в таких случаях еще нужно дополнительно, ну, что мы тут и делали, используется лак. То есть печатается книжка, потом она покрывается лаком, и только потом она получается складывается в стопу. То есть отмар его увидеть, ну, нереально. Машина печатает там 10 тысяч листов в минуту, в час, вот, поэтому его нереально увидеть. И если вы напечатали стопку листов и там что-то не так, это уже как бы, ну, исправить невозможно. Вот. Ну, я вам не рекомендую использовать в книжке столько черного, потому что это сложно. И бывает такое, что если много насыщенных цветов в книжке, вот мы здесь использовали один черный цвет. То есть если бы мы пошли по поводу того, что здесь нужно как-то какой-то использовать композит, эта книжка, она бы еще только неделю сохла. То есть бумага, она имеет свойство впитывать краску до определенного момента. Есть такое понятие, как суммарное количество краски в одном месте. То есть, если, допустим, в определенную точку, ну, есть 4 краски, то есть 4 цвета. Если в одну точку положить каждого цвета по 100%, бумага его не упитает вообще.
Тобто вона буде лежати, сохнути, її можна сушити феном, чим угодно, але воно все одно буде братися за руки. Тобто, поэтому сумарне количество краски не більше 300%, которое она может. Да. Ну, то есть визуально отличить 300%, а 400% нельзя. Но зато это можно отличить, когда вы напечатали, и потом с ней ничего нельзя сделать. Потому что книжка у вас, они, листы легли, и потом это становится одним большим кирпичом, который между собой слипся, и, соответственно, дальше с ним уже ничего сделать нельзя. Вот. По изображениям здесь все просто, никаких, никто ни с чем не заморачивался. Вот, ну. В принципе, у них добре підготовлені, тобто у них там фотоапарація там майже. Дякую, на хвилинку додам. Там майже на кожному, на кожній ілюстрації у них там куча шарів, тобто там ще там ці adjustment layer, тобто вони дуже серйозно підійшли до кольорокорекції підготовки цих зображень, та, і тут вже ми просто скористалися їхніми напрацюваннями. Та, тобто ми особливо нічого не змінювали. Десь там якісь моменти переклад треба було додати чи щось таке. От, а по всьому решта саме так. Ага. Добре, друзі, власне кажучи, якщо Олександр вже відповів, на, ну, точніше, розповів свою частину, що хотів розповісти, ви побачили, як не просто буває працювати з такими, трошки, бодай, навіть на 5 мм нетиповими проєктами, та, особливо, якщо там з'являються нетипові кріплення. А давайте тепер, мабуть, перейдемо до запитань. Та, можливо, щось із того, що ми так пробіглися, вам хотілося б дізнатися в деталях, або, можливо, щось, що вас цікавило, ми не проговорили, не згадали. Тому давайте не соромтесь тепер, слово вам, ми будемо розповідати. Не соромтесь, правда, запитуйте, якщо щось цікаво. Я повторюся, у мене є навіть ще макети. Ну, от, наприклад, якщо вам цікаво побачити, скажімо, як виглядав макет оцього нашого футляра. Та? Тобто ось ви можете побачити, як із футляром співвідноситься тиснення. Та? От Олександр про це не казав, але якщо ви візьмете в руки сам футляр, побачите, що ось ці картинки тут, вони виступають, тобто вони протиснені. Та? Так само ось ця наша монограма Загмайстерів Волж. Вона також виступає над папером. Може, ще про це кілька слів? Да, смотри, то, що показує Микола, це називається конгрев. Тобто, коли печатний елемент, він видавлюється із середини для того, щоб його підняти. Вот, обычно така штука, вона хорошо работает на больших площадях. Тобто, якщо взяти, допустим, зроблені конгревом ці, ну, ззаду, да, оно, ну, как бы не особо смотрится, но на большой площади оно выглядит интереснее. То есть, если бы эта буква, ну, на месте буквы, скажем, там был какой-то элемент, там, ну, цельный круг какой-нибудь, да, его поднять, это будет, ну, всегда в жизни выглядеть очень интересно. То есть, еще берут такие вещи, покрывают, то есть, печатают, потом его покрывают лаком и поднимают конгревом. Смотрится очень бомбезно, но это все работает только если элемент темный на светлом фоне. То есть, если, условно говоря, у вас бы был черный фон и белая буква, оно не выглядело. То есть, темное на светлом, оно выглядит красиво. Вот. Еще здесь есть такой нюанс, если вы попробуете тактильно, ну, очень приятное на ощупь. Вот. Это бархатная ламинация называется. То есть это, в принципе, очень дорогая пленка и очень такая капризная, скажем так. Но для тактильных ощущений, особенно, ну, бархатная получается за счет того, что если вы, допустим, ну, какие-то особенно черные элементы, покроете бархатом и посмотрите, вот если у вас есть, ну, большая черная там заливка, да, вы ее покрыли такой ламинацией и смотрите на солнце, она выглядит как будто это бархат, как ткань. Вот, поэтому, ну, в данном случае использовали такой элемент, тоже он довольно нестандартный. То есть его используют, ну, не так часто, потому что это дорого, и только именно в тех вещах, которые, ну, чтоб, скажем, не в раздаточных, которые люди хотели бы взять руки, и оно как бы было приятно. Да.
От бачите, навіть Олександра, мені довелося випитувати такі речі. Давайте, тепер ваша черга. Якщо щось, що хотілося б дізнатися детальніше, запитуйте. От зараз ви бачите, власне, форму конгрева. Та? Тобто ось таким чином я вже за інструкцією Олександра підготував ось по макету самому друкарському. Та? А вже був підготовлений ось цей конгревна форма, яка теж подається в векторі. Та? В нашому випадку. І от за допомогою цієї форми ці елементи вже було витиснено, ну, вже, власне, після того, як було надруковано і додано ось ці. У нас там ще є ну, от оці елементи. Та? От, я так розумію, що спершу плівку також вкрили ось цю бархатну ламінацію, так? А вже потім робили оце тиснення. От, ну, таким чином. От. Добре. Запитуйте. Можливо, Наталю, мене люди бояться. Я не часто тепер викладаю. Да. Вначале запугает студентов, а потом задавайте вопрос. Да. Спасибо большое, коллеги. Ну, если можно, я начну просто с себя первой давать фидбэк. И я уверена, да, что вы тоже начнете делиться своими впечатлениями, и вопросы у нас пойдут. У меня вопрос еще такой. А кто, ну, я знаю, что работа над большим комплексным проектом, который, как бы, над которым сосредоточен не один, не два специалиста, а больше, требует, ну, неимоверных организационных моментов. Вот раскройте, пожалуйста, кухню, а кто же осуществлял вот этот тотальный контроль, да, когда все-таки будет там финальная, не знаю, дата, дедлайна, да, и вот совсем немножечко вот об этом. Почему я спрашиваю? Ну, я уверена, что здесь собрались практики, да, вот люди из дизайна. Кстати, поднимите руки, кто из дизайна? Дизайн, либо иллюстрация. Ну, да. Вот, тогда я думаю, что, ну, я буду не единственная, кому интересен еще вот обратная сторона медали, да, потому что мы же должны вкладываться в дедлайны. Вот, были ли вы ограничены какими-то жесткими дедлайнами, вот каждый из вас, да, и кто все-таки был вот такой, который с генеральной там указкой ходил? Я думаю, що тут насправді от якраз представлені люди, які в своїх, на своїх етапах роботи от цей загалом, ну, момент менеджменту проєктного здійснювали, так? Тобто в нас, ну, більшість видань, ну, конкретно про красу говорячи, та, це зазвичай, ну, справді нетипове навіть в цьому плані видання. Ми дуже довго затрималися, знаю, мабуть, що на, от я не знаю, на етапі перекладу редагування, тут Оксана скаже зараз детальніше, певно, от, але що стосується дизайну, то в нас ми дуже серйозно перебрали по часу, тому що низка труднощів виникла, яких ми не передбачали, та? Тобто от краса у нас дуже капітально з'їхала з рейок, та? І по низці причин, та? І через оцю більше часу забрав етап оцієї технічної верстки, більше часу забрав етап уже заверстування тексту, тому що я там теж в якісь моменти десь долучався навіть трошки як науковий редактор, так, ми з Оксаною там багато моментів проговорювали, уточнювали, там, наприклад, є підрозділ про Чихольда і про текст, про шрифт і про набір тексту, я там трошки теж його запропонував переробити, перекласти, так, тому що там специфічна термінологія і, ну, просто перекладачки не було трошки достатньо розуміння, про що там йдеться, і от вона ніби слова переклала, але по смислах там виходило трошки інше. Ну, тобто в якихось таких моментах я, ну, на етапі нібито верстки дизайну, ми з Оксаною поверталися до допрацювання оцих моментів. Тобто, в принципі, проєкт складний по кожному з вимірів, але якщо говорити про загальніше, та от про більшість проєктів, то, мабуть, що в нас от на етапі саме видавничому, так як я згадав, керує процесом випускова редакторка, в нашому випадку Оксана, а є ще також, ну, як випускові працюють Олександр Мехет і Михайло Кольцов. Та? Але порівняно з Оксаною, в них там кілька книжок вони роблять, та? А в Оксани в основному більшість видань. І от Оксана якраз працює із перекладачами, редакторами. Я думаю, що ти про це розповіси, а потім я про етап дизайну.
Почему я спросила? Потому что очень часто мы не видим тех людей, которые помогают нам создать очень красивые вещи, или не сильно красивые, но нужные, да, функциональные вещи. Мне кажется, вот этим людям нужно тоже давать слово высказаться, это раз, да, у них тоже есть свои какие-то секретики, поэтому вот, просто поблагодарить их за неимоверный труд, да, за то, что они уделяют колоссальное время своей жизни, да, своей работы, вкладывают во все это. Насправді в нас така досить гнучка співпраця між командами. Тобто от є з одного боку команда, яка працює над текстами, а вона, в принципі, теж гнучка між собою, тому що залежно від того, коли ми отримуємо книжку, у нас може спочатку стояти один дедлайн, потім виявляється, що це треба зробити швидше для якоїсь події, наприклад, тому доводиться залучати додаткових людей до перекладу, наприклад, відповідно, додатково більше роботи потім з погодженням тексту, тому що треба вивести певний стиль. Власне, ми можемо там щось підпасовувати на цьому етапі. Але потім, коли вже текст готовий, коли він передається в роботу дизайнерам, верстальникам, там уже процесом керує Микола. Так, як Микола сказав, оскільки ми робимо багато книжок з дизайну, часом виходить так, що такі з'являються зауваження експертні, тому що ми не завжди залучаємо на етапі роботи над текстом, ми не завжди залучаємо наукового редактора. Іноді залучаємо, іноді ми консультуємося, особливо коли якась відносно нова тема. От, наприклад, коли ми почали працювати із анімацією, нам дуже допомагав Нікіта Кравцов, який потім видав і книжку у «Артхас». Тобто це, до кожної книжки, я думаю, якийсь от свій потрібен вибудовувати принцип роботи і процес роботи і процес чергування етапів. Я думаю, що варто сказати, тут ще сидить Олексій, який на певному етапі рано чи пізно починає до нас звертатися по матеріали, тому от тут теж вже включаються в роботу обидві команди, тому що нам треба книжка, що може бути навіть не перекладена до кінця, але ми вже повинні подумати, як ми її презентуємо. Уже ми якісь уривки Олексієві надаємо на публікацію, Микола вже робить якийсь пробний макет. Тобто оця така співпраця відбувається фактично від самого початку. Книжка ще може бути в перекладі, але вже дизайнери над нею працюють, тому що вони вже повинні подивитися на якість ілюстрації, ми вже з ними погоджуємо, як ми це можемо подати для презентації. Тому це, справді от така от творча, дуже гнучка співпраця, яка під кожен проєкт, залежно від багатьох речей, насправді, і від графіку, і від аудиторії, і від особливостей самого видання, то вона може відрізнятися дуже сильно. Знов-таки, я думаю, що це залежить від етапу. Якісь етапи можна більше спланувати, якісь етапи можна спланувати менше. Тобто, якщо я можу спланувати, там, наприклад... Про цей етап мені важко казати. Наскільки, як відбувалося планування, власне, на етапі виробництва, тут мені важко говорити. Тому що, так як я казала, що на етапі роботи з перекладом, у нас може бути затримка, перекладач попросив додатковий тиждень. Ми побачили, що треба там звірити
якісь додатково дати. Тобто от, на етапі роботи з текстом це може додаватися якийсь тиждень-два, коли ми виявляємо, що в тексті ну, от, є якісь моменти, які нам треба додатково перевірити, можливо, поконсультуватися з науковим редактором. Тобто часом такі речі справді виявляються у процесі роботи. Ну, від цього нікуди не дінешся. А що стосується саме технічної частини, то от в таких виданнях, безумовно, це складніше. Ну, і я, власне, зараз передам. А Микола може краще це пояснити. Що стосується от уже нашої роботи, якщо конкретно над цією книжкою, то я ж кажу, суто по наших, ну, от, якщо говорити про наші там найперші розрахунки, що так, ми отримаємо переклад тоді-то, матеріал у нас є, ми там здамо її тоді-то, я думаю, що місяці... На півтора-два, напевно, та? У нас це все, якщо так сумарно проти... Ну, тобто як, ми від початку не до кінця розуміли взагалі, що це буде. Та? Ну, тобто як, наскільки воно в нас вильється в додаткові витрати по часу. При цьому треба розуміти, що це ж ну, неправильно уявляти, що ми от взяли цю книжку і тільки її робимо два місяці. Та? Ну, тобто, мабуть, цього б дуже хотілося, але, звичайно, ні. Тобто, я, от, власне, хотів показати, як виглядає, наприклад, у нас із командою. Хороше питання. Тобто тут, власне, якщо ми говоримо, знову таки, якщо ми говоримо про розрахунок похибки, та, то ми маємо говорити про якийсь типовий процес. От, наприклад, типові в нас якісь книжки, які, ну, в принципі, нічим особливим не вирізняються, ми більш-менш попадаємо. Так, десь бувають проблеми з перекладом, десь бувають, от, наприклад, зараз ми робимо прекрасну книжку, яка називається «Як виховати читача». Та? Фантастична книжка, коли ми почали адаптувати обкладинку, я тільки тоді вже, коли адаптував, переробив там Люба частину, робила частину, ну, точніше, один напис підготувала Люба, яка працює безпосередньо з цією книжкою, а потім я долучився, теж там щось підпрацював, і тільки тоді ми побачили, що це обкладинка, яку робила Джесіка Хіш, та? Тобто богиня і абсолютно прекрасна ілюстраторка і дизайнерка. Та? От, і тут уже все стискається всередині, я сідаю там ночами і перешліфовую, бо це ж Джесіка Хіш, боже мій. Та? Ну, перебільшую зараз, але тим не менш. Тобто якісь такі речі, звичайно, в ідеальному світі можна врахувати від початку. Та? От я на початку року ще до карантину був за програмою обміну досвідом між видавцями, яку проводила British Council. Я був у Лондоні, і ми там спілкувалися з ну, власне, британськими видавцями. Це Penguin Random House, це Hachette, та? Тобто це такі от і великі їхні видавці, і маленькі там видавці, які там буквально кілька людей працює, та? Такі нішеві, якісь невеличкі видання. Ну, в середній, в принципі, там були та ж сама Гранта, Scribe. Тобто це був такий дуже цікавий досвід занурення. І в них це набагато, звичайно, все складніше. Там набагато більше коштів. І приблизно от життєвий цикл проєкту, там у них від ну, типу, отримання, умовно, от починаємо працювати над цією книгою. До того, як книга вийшла, в них там десь може бути півтора роки. Та? Це вже з готовим матеріалом. Якщо вони тільки замовляють книгу автору, та, якщо це оригінальна робота, це може бути 2-3 роки. Це розраховано, є спеціально люди, які за цим стежать, та, які от, відповідно ці всі етапи прораховують. А в нас в середньому, я думаю, я не знаю, мабуть, Оксана поправить мене, але я думаю, що десь в середньому цикл, життєвий цикл проєкту у нас місяців 6. Може бути менше, якщо проєкт простіший, може бути більше, якщо складніший. Та? Тобто, в принципі, для от типових видань, таких, наприклад, ну як типових, вони всі чимось особливі, та? Але от для таких видань, як Workflow, та? Який, в принципі, можна сказати, що більш-менш передбачуване видання було, та? У нас загалом десь, можливо, трошки ми затримались на моментах із коректурою, от зараз теж із читачем ми трошки з коректурою більше в нас забрало зусиль часу. Ну, просто є різні коректори, та, які, є люди, які там на етапі вже коректури вирішили, ні, все треба переробити. Ти отримуєш цей макет уже зверстаний, вилизаний, ідеально, там всі буковки на місці,
І там в тебе червона сторінка, і ти починаєш ходити з бензопилою це все вносити правки. Та, звичайно, це затримує. Але, в принципі, в більшості випадків, особливо з Оксаниними проєктами, ми з Оксаною дуже довго працюємо, та ми родичі, Оксана моя сестра, і ми довгий час з Оксаною працювали в різних видавництвах і попередньо. Та. Власне, ми вже тут спрацьовані, ми там намагаємось одне одного не підставляти таким чином. А бувають різні, та, випускові редактори можуть звернутися до нового коректора або до нового перекладача. І там якісь можуть речі вилізти. І виходить, що оскільки в нас команда фіксована, десь якийсь проєкт затримався, до нас в роботу планово зайшов інший проєкт, та, тобто дизайнер, якому планували цю книжку, вже завантажений, беремо, передаємо там, можливо, менш досвідченому дизайнеру, і це теж трошки оці планування зміщує. Тому ну, планування в нас справді таке, як карантин, адаптивне, мабуть. От. І справді тут з Оксаною я погоджуся в тому, що от у нас виходить, що дуже ми часто мусимо швидко переорієнтовуватися, швидко переплановувати на от ці зміни на певних етапах, там, які можуть бути з різних причин. Звичайно, це проблема того, що в нас видавничий ринок не такий великий, ми не можемо собі дозволити великі штати, великі обсяги. Та, звичайно, якщо в тебе є багато ресурсів, ти можеш трошки це ну, передбачуваніш, ти можеш це гасити. Та, от у британських видавців, у них форс-мажорів менше, тому що у них там це закладено і так далі. Ми, ну, для того, щоб не підняти собі вартість книжки там до неба, звичайно, мусимо трошки більше ризикувати, можливо, та десь щось, получиться, та, ну, і ясно, що це теж має наслідки. А, тобто ми намагаємось шукати aurea mediocritas, та, от. Я додам, що в тому, ну, от, власне, та, це може здаватися, що це ускладнює життя всім на кожному етапі, але часом це може бути от навіть добре, ну, це може бути корисно, тому що в нас не такий великий ринок, і дуже важливо, щоб книжка потрапила читачеві на очі от саме в той чи інший момент, і от часом буває так, що, ну, наприклад, ми отримуємо запит від директора, що чи можемо ми, наприклад, цю книжку зробити раніше, тому що от у нас відбувається якийсь захід. І та, от саме завдяки тому, що в нас от такі компактні штати, тому що я думаю, що якщо це велике видавництво, то собі дорожче починати, от, там сильна інерція, і там починати щось змінювати, це ну, навряд чи вийде. А ми, в принципі, от в якихось таких ситуаціях можемо змінити черговість проєктів, можемо перейти на роботу над іншим проєктом, раніше зробити той проєкт, який ми планували зробити через 2 місяці, і от він потрапить там чи на цей захід, чи я не знаю, можливо, під чиїсь приїзд, можливо, ну, тобто, в той чи інший спосіб він краще дійде до своєї аудиторії. Тому, ну, так, це може бути складно, але в цьому можуть бути свої переваги. Можна, по поводу сроків, коли ви говорите, молодий чоловік, що спланувати. Спланувати, якщо ви займаєтесь, ну, скажімо, там, производство, да, большое, всегда в план нужно умножать количество, ну, срок умножать на 2. То есть, если вы хотите спать спокойно и... Да. Что касается, допустим, этого проекта, когда книжка попала к нам на производство, она уже 2 месяца была на сайте. И, соответственно, 350 человек уже ее ждали. А видеть ее никто не видел. Поэтому, ну, как говорится, все нужно делать было быстро. Но такой нюанс, что когда вы делаете быстро, то сложно сделать качественно. То есть тут такая дилемма, когда нужно ли сделать хорошо, или сделать быстро, но потом вам скажут, что это что-то не то. Вот. По поводу того, что Микола говорит, у него бывает 6 месяцев, то я вам скажу, что у нас 6 дней. То есть всегда, когда приходят к нам книжки, это всегда уже быстро, и все нужно, чтобы оно уже было... Сначала начинается рекламная кампания. То есть, соответственно, подгадывают, что вот-вот она должна быть, потом что-то где-то подзадерживается, и когда попадает книжка в производство, уже она полным ходом везде, скажем так, ну, рекламируется, а мы как бы на последнем этапе должны сделать чудо, и бывает такое, что за 3 дня делается книжка. Ну, то есть, это как бы не совсем правильно, но при желании это можно сделать. Цікаво, так. Ви не маєте виправдовуватися перед мною або перед спільнотою.
мене цікавить просто чиста математика, скільки закласти на оцей процес і на покупку, власне. Ну, тобто, і все. Тобто, у нас є стандартний срок якийсь? Ну, така книжка, допустим, да, вот, если у вас, вот это стандартная книжка вдовництва Артхаса. То есть здесь стандартный формат, B5, то есть, ну, наполнение, скажем так, простое, ничего такого тут сложного нету, да. То есть мягкая обложка с клапаном, все. Она, в принципе, ну, там, не знаю, 80% книжек это выглядит таким образом. Вот. А такую книжку, если, допустим, скажем так, мы заранее там подготовились, купили бумагу, все, здесь нет никаких сложных элементов в плане лака, конгрева или еще чего-нибудь. Вот, обычно Микола как делает? Присылает в пятницу вечером, и в понедельник такую книжку, в принципе, можно держать в руках. Срок производства, да. Но, скажем так, по-правильному все такие вещи, где используется клей, то есть они должны отлежаться. То есть оно должно подсохнуть, оно должно принять свою форму. Если это, допустим, твердый переплет, это минимум оно неделю должно по-нормальному побыть в состоянии книжки, полежать. Потому что если вы что-то сырое взяли и потом, ну, условно говоря, летом, например, да, где-то там оно попало на солнце или еще что-то, скажем так, оно не выдержало температурный режим, у вас просто через там месяц-второй эта книжка потеряет свой вид. Ну, с такой книжкой особо ничего не делается, но с твердым переплетом это будет проблема. Поэтому, ну, как бы срок стандартный. И плюс берите во внимание, что форс-мажоры никто не отменял. То есть бывает всегда, когда вам нужно что-то срочно сделать, у вас что-нибудь может поломаться. Может быть, как вот, ну, здесь, тут обычная бумага. Есть такая категория бумаг, Мюнкены. То есть они желтого такого цвета, они выглядят, ну, скажем так, под старину что-то. И многие любят их использовать для книг. Они приятные на ощупь, и на них, в принципе, книжка выглядит так, ну, интереснее смотрится. Вот. Но эти бумаги, они, скажем так, они, ну, понятно, что все бумаги в Украине не производятся вообще никаких бумаг. То есть все бумаги привозятся. Вот. Эта категория бумаг завозит один поставщик с Европы. И, скажем так, если какой-то определенный вид у него есть, то есть их может, вот вы все спланировали, знаете, что вам нужно, вы звоните, а поставщик говорит, а у меня такой бумаги нет, она будет там через 3 дня, через 5 дней. То есть склад, допустим, находится в Харькове. То есть она есть, но с Харькова нужно привезти, это еще 3 дня. То есть такие нюансы предусмотреть наперед невозможно. Поэтому если там есть какой-то срок производства на форс-мажор, это еще такое же количество. Ну, если все хорошо, у вас будет досрочно. Если что-то пойдет не так, можно и месяц это делать. Ну, в общем. Я хочу поблагодарить наших коллег, потому что, знаете, вот вы сейчас раскрыли эту домашнюю кухню, на самом деле это для дизайнеров очень полезно услышать, потому что, ну, во-первых, мы бы сейчас, да, еще могли бы там несколько часов общаться, как правильно подготовить макет к печати, я думаю, что мы вас пригласим отдельно ради такой встречи, вот, но я думаю, что на многие вещи сейчас дизайнеры уже будут смотреть под другим углом, понимая, какой это трудоемкий процесс и насколько это действительно занимает много времени на каждом из этапов. Ну и еще раз вернусь к людям. Да. Мы сейчас понимаем, что в Украине работают, в частности у нас в Киеве, суперпрофессионалы, которые каждый на своем месте просто упирается и делает там на пятерку с плюсом. Да. И это, я уверена, не внешняя среда провоцирует, хотя там есть, конечно, кому подгонять. Вот, а я уверена, да, что это внутреннее ощущение эксперта, да, вот специалиста, что я не готов делать хуже, да, то есть вот откровенную лажу, я уверена, что, ну, никто из вас на себя не возьмет. Хорошо, спасибо. Я хотела бы спросить у зала, знаете, по-другому поставить вопросы.
Давайте сделаем по-другому. Скажите вот этим людям, что вам понравилось в этой книге? Вот кто готов ну, вот, сказать спасибо, да, за что-то, что вам вот вы сейчас листали, да, и что вам понравилось? Давайте. Давайте. Спасибо, да, очень интересно. Дуже цікавий експірієнс, дуже цікавий опис. І ну, дуже багато запитань і до технології, і до дизайну, і до верстки. І як ви змогли, ну, кирилічний же текст, він завжди трошки більше. І я дивилась по макетам, що ілюстрації з, ну, з текстом оригінальним, вони на тих самих місцях, як це вам вдалося. Ну, чи це було в контракті? Вони повинні бути ідентичні, так? Повинна була бути та сама кількість сторінок, не змінювати ширину колонок, не змінювати розмір нічого. Ну там чуть-чуть. А кількість рядків можна було, так? Да? То, що ви збільшили? Це вже було вимушено, так? Тобто я сподіваюся, не рахувати. Дякую вам, дякую. Дуже класна робота, дуже красива, дуже вишукана. І хочеться подарувати, і собі придбати. Дякую велике. І Захі також. Спасибо вам. Кто еще поделится? Так, я понимаю, это свои участники. Так, да. Так, я пошла к людям. Кто? Я позавчера получила эту книгу, сразу побежала к ней к команде дизайнеров показывать. Очень большое вам спасибо. Такие вещи, они вдохновляют. То есть, когда берешь в руки такие вещи, это неописуемо словами и как-то логически, но появляются какие-то идеи там, в другой отрасли и так далее, но все время как бы такие вещи двигают вперед тебя, твою творческую составляющую и, я думаю, еще многих людей. Спасибо большое. Спасибо. Так, давайте сюда я зайду. Александр, скажешь? Я же не люблю песни. Окей. Нет? Кто? Кто? Кто поделится? Что понравилось? Да, давайте. Я просто хочу сказати від себе і технологам, і виробництву, і всім дуже велике дякую за книгу. І дуже приємно чути, коли її пошарили на Фейсбуці, говорили, це що, зроблено в Україні? І ти такий з гордістю кажеш, так, це зробили в Україні, і це зроблено дуже якісно і гарно. І хочу подякувати всій команді за цю роботу, і що тепер можна пишатися, що в Україні роблять навіть краще, ніж у Європі. Окей. А можете раскрыть какие-нибудь, ну, у нас есть внутри школы такое понятие, как золотое правило. Вот можете каждый из вас озвучить какое-то золотое правило после, ну, получения опыта работы над этой книгой? Чтобы вы уже в своей работе учли и делали по-другому? Или, ну, на что обратить внимание, опять же, молодым дизайнерам? Микола, начнем с тебя. Я просто обираю, які з 12 золотих правил цієї книжки сказати першим. Насправді, досвід роботи з цією книжкою в мене був, ну, багато висновків за собою потягнув, та великою мірою, мабуть, я, ну, завдяки цій книжці зрозумів, що, ну, знаєте як, це завжди трошки приємно, з одного боку, з іншого боку, трошки моторошно, та? Коли ти розумієш, ну, ти довгий час, я довгий час працюю з книжками, тобто мене важко здивувати книжкою. Та? Ну, тобто, типу, такий макет чи такий проєкт, що ти такий, о Боже, як складно. Та? Ну, тобто, коли ти працюєш з цим довгий час і, в принципі, там по максимуму намагаєшся розібратися, то, ну, якби тобі все норм. Десь, о, це нудно, а, ну, це там таке. Ну, ця книжка, вона реально була складна. Розумієте, я вам так скажу, що якби мені сказали зверстати цю книжку заново, я б сказав, ну, ну окей, ну не складно. Вона була складна якраз оцею вимушеністю дуже багатьох кроків. Та? Тобто, як кажуть, є такий жарт, що танцювати в решеті і не наступити на дірочку. Та? От, це той випадок, тому що ти от розумієш, що от в тебе є дуже жорсткі обмеження, та?
і в тебе мозок там кипить, та, тому що ти думаєш, як же ж його холєра сюди втиснутися і при тому не знизити планку. Та? Ну, тобто ми від початку розуміли, що це дуже фетишистська книжка, та? Тобто що це от така дуже-дуже важлива, знакова для видавництва навіть річ. Та? І ми розуміли, що це має бути хай-енд, та? Тобто не можна навіть щось зробити просто добре. Тобто як, ну, воно все має бути от супер-ідеально. От, і в принципі, якби, це один із, власне, до чого я веду, що який із таких висновків, це ніколи не, ну, як, з одного боку, не боятися якихось складних штук, та? А з цим у мене, в принципі, простіше. Та? Я спершу там, ну, в'яжемося, там розберемось. Та? А з іншого боку, це, ну, не розраховувати на те, що ти вже все знаєш. Та? Тобто не сприймати речі як, та, ну, це ж просто. Та? Насправді, в багатьох штуках, навіть не обов'язково таких складних, якщо робити їх якісно, якщо робити їх добре, можна, по-перше, завжди побачити якийсь простір для вдосконалення. Та? І я, Костянтин Прокопович, Кожем'яка, наш директор, та, який, власне, ми не згадали про нього, справді він та людина, яка стоїть, всіх душить, щоб все було вчасно. Та? От, всіх тут присутніх, я думаю, тобто я не перебільшую, напевно. От, але я до того, що от, якби, чому я згадав про це, що в нас ну, от, має бути оцей... він насміхається з мене через те, що я люблю хвастати, от нас вийшло краще, ніж в оригіналі, от там писану красу ми видали краще, ніж в оригіналі, і щось там ще. Костянтин Прокопович завжди підсміюється наді мною. Але я справді в це вірю. Та? Тобто, ну, здавалося б, нам казали, о, так це ж переклад, у вас же ж там все готово, дизайн готовий, у вас же все просто повторити. От. Але це, ну, справді я робив багато оригінальних книжок. І це простіше, тому що ти все придумаєш. Та? А з перекладами трохи складніше. Тому, якщо коротко, та, то з одного боку не боятись складних завдань, а з іншого боку не боятися бачити, що завдання складніші, ніж здається. Та? А, і розбиратися, звичайно, розбиратися якомога глибше. Тобто мені завжди тішить самолюбство, коли я бачу, що от там у них там макет зроблений слабше. Я такий, ха-ха-ха. От, це теж класно. І з одного боку це ніби не дуже етично, там, не дуже морально, але пам'ятайте, що як дизайнери, ну якщо ви дизайнери, та в принципі якою б роботою ви не займалися, ви маєте трошки, мусите мати в собі оце професійне самолюбство. Та? Це тішить, це якась така трошки майже дитяча радість, та? Що ти от розібрався в чомусь краще, ніж вчора. Та? От цей проєкт тебе трошки ще посунув, тому що тепер я вмію робити оці краєчки, а ніхто з вас ні. Ну, наприклад, так? Ха-ха! От, тобто це дуже по-дитячому. Я ж, звичайно, зараз трохи жартую, так? Але все-таки от ці прості якісь навіть дитячі емоції, це одна із складових, та, яка робить цю роботу більш людяною. Та? А саме про людяність великою мірою ця книжка. Вибачте, я захопився. Я вам скажу золоте правило із цієї книжки, ну, тобто, может, и не только из этой, есть одно. Нужно работать с профессионалами. То есть Микола, он человек такой, скажем, очень дотошный, иногда с ним бывает тяжело, но зато те макеты, которые он присылает, с ними никогда не бывает никаких проблем. То есть если вы, ну, это чисто из-за личных качеств. Вот. Поэтому если на всех этапах вы подходите профессионально, продукт получится всегда качественный. То есть невозможно сделать что-то плохо, если люди заинтересованы в том, что они делают. То есть если вы любите свое дело и оно вам нравится, оно всегда у вас получится качественно. Ну, в мене, мабуть, теж будуть висновки не лише з цієї книжки, тому що це не єдина книжка Артхасу, який, от, власне, є такі вимоги, от Микола вже казав про певні обмеження, от справді є вимоги правовласника щодо макета, і що от, має бути збережено саме таке розташування ілюстрації, от саме такі, така кількість сторінок. Але ви, певно, знаєте, що такі особливості перекладу на українську мову, що дуже часто цей текст розростається. І не раз таке бувало, що ми із Миколою, із Любою, із Дарією в якихось от проблемних місцях мусимо просто працювати із текстом, змінювати текст не з міркувань стилістики,
з міркувань, що він має поміститися от в оцей от виділений певний фрагмент. І от для мене це ще такі от, ще одна нагода переконатися, що можливості української мови практично безмежні. Тому що нам вдавалося, ну, от так змінити речення, настільки змінити його структуру, настільки це переказати, зберігаючи зміст і, ну, от просто, щоб втримати цю форму. Що, ну, та, ну, нам от дуже пощастило, що ми це робимо українською. Мабуть, все. Дякую. Та, там питання, як це краще? Сьогодні я помагаю. А что бы вы изменили в дизайне, если бы у вас не стояли такие жесткие ограничения? В самом цикле книжцы. По-перше, у них дві ілюстрації повторюються. Це скучно. Ну, тобто, у них в архіві краси, і там ще там одна і та сама ілюстрація. Ілюстрації дуже класні, красиві, але я думаю, що якось домовився з ілюстратором, щоб вони були різні. Ну, все-таки, там можна пише. А це просто таке, дуже дрібне штук. А по-друге, я, наприклад, робити не можу книжки в дві колонки. Ну, тобто, коли в близькі колонки розподілений набір, це завжди проблема, так? Тому що дуже важко адекватно, збалансовано надати книжку. Я би скоріше, мабуть, від цих двох колонок підійшов. А в більшості проєктів, коли зараз у нас роботі є книжка «Історія анімації». Оригінально вона теж дві колонки англійською. Чому? Тому що англійська мова має короткі слова і досить вільні правила переносу і так далі. В нас для того, щоб це виглядало, ну, не тільки в нас, в німецькій також. Тобто, я думаю, що от в наших цих книжках ми зазвичай працюємо з однією ширшою колонкою. Якщо формат більше, ми працюємо з консольним полем. Та, це одна з моїх фаворитів взагалі книжок всіх часів, які ми робили за вказ. Це «Писана краса», книжка про історію макіяжу. Ну, по-перше, там розкішні фото для нас, пол і так далі. А по-друге, що ці лицька в оригінал там був зразу не пам'ятаєш. Так, саме там дві колонки були, так, ну, досить недбало зроблено. Ми перебудували це все повністю. У нас там от наша рука колонка і консольне поле. Спасибо. Есть еще вопросы? Да, давайте я подойду. Давайте. Минутку. Да, давайте. Ну, я вам скажу, что если что-то менять, здесь очень слабый иллюстративный ряд на самом деле. То есть чисто как технически по поводу печати, кроме черного, здесь вообще никаких проблем нету. То есть книжка, скажем так, если она, ну, с какими-то там претензиями, здесь визуальный ряд очень слабенький. То есть ее, ну, гораздо, ну, все, которые там, ну, изображения, скажем так, они, ну, как по, на мой вкус, они очень, скажем, гораздо проще, чем все остальное. То есть они выпадают из общей так массы и смотрятся как-то, как будто они там случайно поставлены. Вот. То есть большинство визуальных этих, ну, скажем так, иллюстраций я бы сделал совсем по-другому, скажем так. А вот эти все узоры и текста, это, конечно, ну, уникальная, скажем, штука. Я вам скажу, за свою практику, уже 15 лет занимаюсь книжками, такого, ну, сочетания, скажем так, и вот, как Микола решил, для этого специально писался шрифт, ну, ни разу не было. То есть никто так не заморачивается с книжками. То есть вот такие вот узоры, вот это все, надписи, буковки, вот эти на корешке, ну, надписи, когда они переливаются. Это, ну, такая книжка, может, там раз в 10 лет кто-то издает. Никто так особо не страдает с этим, потому что, ну, для людей важен бизнес. То есть напечатал, продал, все. А когда ты хочешь, чтобы это было сделано красиво, то, конечно, ну, это очень редко, когда люди стараются что-то такое вот сделать, чтобы было не так, как у всех. Ну,
Я навіть не знаю, власне, от, ну, може, вона би була на якихось 2-3 сторінки довший був би текст, тобто, щоб ми не враховували необхідність триматися макету, можливо, якісь би інші були формулювання. Ну, але наразі це непомітно, я думаю, в тексті. Спасибо. Ще питання є? Давайте. По-перше, дуже вам всім дякую, тому що книжка це маніфік, перфектлі. Вона мене дуже насправді вразила. Я дуже жалію, що я її не передзамовила. Тепер це буде найбільший гріх на моїй душі. Проте в мене є запитання стосовно блоку. Чи вірно я розумію, що це СМІ плюс синій пантон? І тобто ви таки ставили 5 секцій, щоб зробити цілий блок? Ні? Тобто це домішка четвертої фарби. Так, ну, здесь, условно говоря, дуатон зроблено. Тобто, є пантон, він йде растри, він не 100%. Точно так же чорний. Тобто, це за счет сочетання, за счет того, що коли печатаються краски, вони мають наклон. Тобто, растровая точка, вона має наклон. І, відповідно, угол наклону чорної краски, він відповідається от угла наклону пантона. Вони, виходить, друг між другом стоять. Тобто, якщо візьмете газ там і посмотрите, ви бачите точки, що там состоїть синя, чорна, синя, чорна. Но так як людський глаз не видить ніяких мелких деталей, воно виглядить, ну, таким угольно переливающимся цветом. Тобто завжди інтересний, да, цвет получается, коли это не 100%. Якщо ви наложите условно говоря, 100%, ну, какую-то там полоску, да, чорну, наложите на неё синий пантон, ви практически, ну, нічого не увидите. Ну, станет чуть-чуть там какой-то оттенок, но если это будет растра, оно будет гораздо интереснее выглядеть. То есть элемент, когда где-то синий работает, берет на себя, а где-то берет черный. Ну, получается, переход. Задав про цей проект, от, власне, ми тоді з Субужного дивилися, так? Оце якраз той приклад, коли ми працювали із чотирма фарбами і пантоном
бронза металізований понтон. І от я якраз та людина, яка лицями робила трепінг для растрового зображення. Так? Тобто отут у нас є растрове зображення, яке... Перепрошую, яке виходить на оцей пантон. Я сидів і просто в мене iMac, та я сидів і це там вичищав, щоб розумів. Ну, тобто я бачив насиченість оцього цмікового зображення, та от і я вичищав, щоб воно, оце я розумів, як бронза туди ляже, і як вони там між собою будуть це. От знову таки, чому? Тому що я навіть не з першого разу зробив, я зробив один варіант, другий чуть пожорстче, там в одному там проблемному місці. Подивився, прикинув. Друзі, воно вийшло просто, ну, казково. Це, до речі, теж з Любою ми робили книжку із Оксаною. От, на друзі це просто фантастика. Тобто це, ну, от, справді, наче воно надруковане поверх цього золота. Але якби воно поверх золота було надруковане, воно було б все-таки тьмяне. Ну, тобто, будь би і не вчепилося. Ну, тобто це... Та-та-та. Тобто от якраз фокус у тому, щоб білого не було видно, та, але от під фарбами була білий папір. Тобто це абсолютно захоплива, цікава річ. І тут, до речі, якраз Олександр мене здорово про цьому проконсультував. Ми тоді там раз поговорили, другий, п'ятий. От, домовились, ну все, пробуй. Красиві речі, вони хорошо працюють. На них потрібно потратити час. Можна почерпати в таких проєктах, де для окраска, обов'язково потрібно, ну, як для дизайнерів, враховувати питання фотографій, які послідовності будуть накладатися. Або спочатку смік, а потім пантон, або пантон, потім смік. Тому що до підготовки макета передати на типографію, це дуже велика така робота, зробити правильні, щоб не було потім у вас такої білої кайомочки між самими разковими зображеннями і між плашками, яка є пантоном. Ну, це таке по цьому проєкту. Та, в нас навіть був колись, коли ми робили «Захисники галактики» обкладинку, ми навіть з усією командою я робив такий як воркшоп, та, тобто я кажу, от дивіться, от у нас є зображення, давайте подумаємо, як нас це що буде лягати, в нас там було два пантони і чорна фарба, та, тобто такий персиковий, фіолетовий і чорний. От, ми в друкарню там закинули таким, вони кажуть, ні-ні-ні, там, ребята, робіть нам трепінг, у нас все роз'їдеться. І ми сиділи там, проробляли, ага, цей вектор ляже так, значить його треба вибити так. Ну, тобто, це окрема цікава історія, насправді. Галерка, вам нести? Хотите? Давайте, давайте, давайте. Я хотел поблагодарить за такую крутую работу. Я большой поклонник вашего издательства. Вот, и здорово было увидеть вживую людей, которые стоят за этими прекрасными книгами, в особенности той, которую сегодня вы презентовали. Вот, так что слова благодарности вам. Спасибо. Спасибо. Ну что, все сказали? Нет, кто хотел? Хотела бы узнать, Маргарита, у нас есть какие-то вопросы по стриму? Посмотрела, нет? Нет, да? Ну, в общем, как-то неактивно у нас дистанционка. От себя хочу сказать, что восхитительный у нас с вами получился вечер. Да, можно чуть-чуть? Угу, спасибо. В следующем году нашей школе будет 15 лет. Да, да, мы уже не мелкие. Так вот, я хотела бы сказать такую вещь. Я помню еще те времена, когда в субботу или воскресенье собрать людей на 10 часов утра на какой-либо воркшоп было невозможно. Ну, то есть, когда мы начинали, ну, то есть, среда вообще не готова была ходить никуда там, суббота, воскресенье. Так вот, я вам хочу сказать, вы вообще осознали, что сейчас происходит? Сегодня пятница. Да, и мы абсолютно восхитительно, чудесно провели эти два часа вместе, потратив, рассуждая, да, о трепинге.
Почему я об этом говорю? Это говорит о качестве нашего профессионального цеха, потому что ну, реально уже и выросли специалисты, профессионалы, которые делают классные вещи, и есть те, кому передается этот опыт, и он перенимается. Ну, я очень довольна, да, что эта динамика, она уже обозначена, то есть это не какие-то мои там фантазии. Вот, и хочу от себя поблагодарить всех коллег, и, возможно, вы не знаете, Дарья Мацола – это наша выпускница. Вот, ну, я думаю, мало ли, может, вы не знаете. Да. Вот, так что это дорогого стоит. Вот когда видишь, да, что вот это время, которое вкладывалось, оно становится конкретными людьми, да, и очень крутыми проектами, это вдохновляет, собственно говоря, и в пятницу быть здесь, да, а не где-то в другом месте, и в субботу-воскресенье тоже приходить на лекции. Так что спасибо большое вам. Я думаю, что, ну, если кто-то еще хочет, то давайте вот прям контрольный, да, и будем разбегаться. Все? Все, что хотели? Хорошо, тогда давайте похлопаем, поблагодарим вообще за чудесный вечер. Да. И если можно, да, сделать фоточку с книжечками. 100% не только у вас завтра будет стоять вопрос, что опубликовать, не знаю, там, в Facebook или Instagram, ну и у нас тоже, поэтому давайте дадим такую возможность. Угу. Спасибо большое. Приходите к нам обязательно на новые мероприятия. Мы стараемся, конечно, следить за всеми этими желтыми зонами, оранжевыми зонами, да, вот насколько там можем как-то с учетом всех этих сегодняшних реалий, вот, но всегда очень рада вас видеть. Так что приходите, прибегайте. Спасибо, до свидания. Що ж, я думаю, що ви не соромтеся. Я ж казав, не боятися.